Державні норми при будівництві доріг змінюються. Зокрема, з'явились нові вимоги щодо ремонтів, експлуатаційного утримання та контролю якості. Виходячи із того досвіду, який показує, щоб досягти більшої довговічності наших доріг, звичайно, що ці норми будуть якраз і сприяти тому, що міжремонтні терміни будуть збільшені. На 2020 рік український уряд передбачив близько 80 мільярдів гривень на ремонт та будівництво доріг. Тож прикарпатські компанії готуються до рекордних темпів виконання робіт. Ми плануємо максимально брати участь у цих всіх дорожніх роботах. І наскільки в нас вийде виграти в тендерах і в них участвувати. В Івано-Франківську при будівництві доріг потрібно використовувати іншу суміш, вважає фахівець, а саме щебенево-мастикову асфальтобетонну. Таким чином варто зробити реконструкцію дороги по вулиці Коновальця. Важкий транспорт у вас ходить, і вона вже роздушена, скажімо так, там і сітка тріщин, і пластичні деформації, і несна здатність у неї втрачена вже давним-давно. Треба зробити реконструкцію і верхній шар влаштувати з використанням щебеново-мастикових асфальтонних суміш. Ця суміш забезпечить довговічність покриття, морозу, колії та сувостійкість. За такими технологіями в Івано-Франківську побудовані три дороги по вулиці Гординського, Гетьмана Мазепи та Пулюя. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».